Наука знає не все. Люди, хочу порозмовляти з вами про одну штуку, яка іноді в мене виникає. Можливо, для мене вона виникає частіше, тому що я багато висловлююся про науку в різних місцях. Але є такий погляд, є позиція, є прошарок людей, котрі підтримують цю позицію і поширюють навіть, що оскільки наука ще має що відкривати, то наука – це, ну так, в науці є деякі успіхи, але взагалі-то наука – це щось проблемне. Вони не все знають, можливо, вони знають більше, але приховують, а ми, значить, не будемо це приховувати. Вони не все знають, не все вміють, і, значить, є ще чим займатися, окрім науки. Є якісь інші речі, котрі наука не може пояснити, чи ще щось. І, значить, ми будемо цими речами займатися і будемо робити добро людству, займаючись якоюсь відвертою маячнею. Ну, тобто, насправді, так, ця позиція майже завжди походить із якихось псевдонаукових середовищ. Рідше вона може походити з академічного середовища, можливо, не прям наукового, але академічного. Тобто, люди дивляться на науку і вирішують, що це проблемна галузь, вона не бездоганна. І значить, ми теж нічого. Тобто наука має успіхи і має якісь проблеми. Ми маємо проблеми і дещо, що вважаємо успіхами. І значить, ми теж нічого, ми теж щось важливе робимо, ми повирішуємо з часом свої проблеми і будемо як наука. Або навіть кращими від науки, бо наука щось приховує. Тобто, на цьому можна було би і завершити цей ролик. Ми, якби, вже уявляємо, наскільки безглуздий цей світогляд. Але наука справді добре продемонструвала свої успіхи завдяки інженерії. Тобто можна було би справді сумніватися, що наука щось відкриває правильно, якби ми не мали всіх цих технологій, якби інженери не взяли наукові відкриття і не застосували їх в технологіях, якби вони не перебудували нам весь світ, так що ми тепер живемо завдяки тим технологіям, котрі виросли із відкриттів наукових, котрі виросли з розуміння, як працюють речі, як працює Всесвіт. Тільки це не значить, що наука вже все знає. Наука, власне, знає не так багато. Наука має завжди більше питань. Ну, наука – це науковці. Мають більше питань до Всесвіту, ніж вважають, що вони вже знають і записали в книжку. І я більше скажу, наука має більше сумнівів у тому, що ми правильно ставимо питання. Я роблю помилки, ви робите помилки, безліч людей на планеті роблять помилки. Тобто ми більше сумніваємося, що наші моделі взагалі підходять для опису Всесвіту, ніж впевнені у вже наявних і добре відтестованих знаннях. І, власне, в цих знаннях ми теж сумніваємося. Ми знаємо, я це вже казав, що, ну і буду продовжувати казати, потрібно це повторювати, що все, що ми знаємо, не повне, не точне або зовсім хибне. Але люди з псевдонауки зосереджуються на незакритих питаннях науки. І часто додають до цього якісь свої неадекватні питання. Я про це розповідав уже принаймні в двох роликах. Тобто ви знайдете ролики про питання і про відповіді. І дивіться їх на максимальній швидкості, бо там не дуже хороший звук ще був, і науковий критик, який розмовляє на швидкості 0,5x. І люди з псевдонауки кажуть, а от у нас є ось такі вирішення для незакритих в науці питань. Особливо для неадекватних для науки питань, для питань, які не можуть бути збережені в такій формі після тесту науковим методом. Ціла купа експертів, що радісно роздають поради. І значить, ми теж робимо щось важливе і потрібне. Але те, що в псевдонауці не здається проблемою,
Тобто в них є прям очевидні проблеми, наприклад, вони там самі собі суперечать, говорять то одне, то інше. Але навіть те, що не здається псевдонауці проблемою, насправді все одно проблема, тому що воно побудоване на проблемі. Якщо б щось, що вони, як вони думають, відкрили, чи знають, чи показали, продемонстрували, якщо б воно реально працювало, то воно би стало наукою. Тому що наука все, що, ну, всі найкращі пояснення засвоює. Нам байдуже, звідки походить найкраще пояснення. Якщо у нас є модель, яка працює найкраще, то її ми і будемо використовувати. За винятком місць, коли вона працює гірше від якоїсь іншої моделі. І мені б хотілося, щоб всі у світі розуміли, що таке наука, чим займається наука, як вона працює, щоб у всіх було базове наукове знання, щоб це було щось таке загальне, як уміння писати і читати. І я так, я розумію, що це привело б в академічну науку, ну, тобто, може не в науку, але в академію багато тупих і брехливих людей. Прийшло б багато людей, які хотіли би просто заробляти цим гроші, і їм було б байдуже, власне, як там цю науку треба робити. Їх би цікавив матеріальний бік справи, і вони просто робили багато поганих досліджень, засмічуючи науку. В принципі, таких людей і так в академічному середовищі вистачає, і їх би стало ще більше. Але я думаю, що це компенсувалося б тим, що в науці опинилося більше і розумних людей, більше чесних людей. І просто компенсувалося б тим, що наука стала більш потужною сферою. Поговоримо про наукові новини. Тож, якби всі мали базову наукову освіту, розуміли і могли обговорювати науковий метод, розуміли, які наука має успіхи і які наука насправді має незакриті питання, то люди б розуміли, що так, наука – проблемна галузь. Там є багато проблем. Але всі інші галузі ще більш проблемні, тому що на проблеми науки – це незнання. Ми не знаємо дуже багато, ми не знаємо про Всесвіт. Ну, власне, ми дуже мало знаємо про Всесвіт, і те знаємо не дуже точно, не дуже напевно. Але всі інші галузі побудували на тому, що відкрила наука, свої якісь накинули неправдиві пояснення, якісь свої неадекватні ідеї, всі галузі, навіть мистецтво. І тому всі галузі більш проблемні, ніж наука. Тому що те знання, яке ми відкриваємо, інші галузі можуть лише використовувати. Тобто в кращому випадку інша галузь, інша якась не наука, щось інше, може наблизитися до науки і зрівнятися з нею у незнанні про Всесвіт. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то одним із найкращих способів, якими ви можете це зробити, ви робите це прямо зараз, дивитеся мій ролик. Це навіть важливіше, ніж підписка на канал, хоча підписка, звісно, дуже важлива для мене. Тож, краще, що ви можете зробити після перегляду цього ролика, ввімкнути ще один давніший ролик, якого ви раніше не бачили. Зокрема, мені б дуже хотілося, щоб ви подивилися ролик про експеримент, я над ним довго працював. Ще потужніше, якщо ви поширите будь-яке відео з каналу друзям і не пошкодуєте вподобайку і кілька слів коментаря. Ну і, звісно, все важливішою стає фінансова підтримка. Тож, якщо можете, будь ласка, продовжуйте донатити на картку або на сторінці Buy Me a Coffee. Мені б дуже хотілося, щоб ви стали постійним підписником. І все це дуже важливо і персонально для мене, і для того, щоб ролики виходили частіше. Дякую. Отже, я захотів з вами поговорити про це завдяки двом розмовам. Одна була в коментарях в Фейсбуці, друга, ну, тобто це обидві письмові розмови, друга була в Телеграмі в припості. У тій, що в коментарях в Фейсбуці, я озвучив, що наука все знання, яке має, визнає неповним, неточним або зовсім хибним, і мені відповіли, що наука сама себе принижує. Дивне, цікаве відкриття, тому що, ну, здавалось би, чого? А я про це думаю не так. Я думаю, що вміння визнавати свої помилки і недоліки – це дуже важливе вміння.
що без цього вміння ми б не могли довіряти науці. От я придумав аналогію. Ви шукаєте якісного програміста, програміста з великим досвідом. І ви випадкову людину питаєте, а ця людина не вміє визнавати свої недоліки і вважає те, що вона не вміє програмувати, недоліком. Тому вона вам каже, ну так я програміст з багаторічним досвідом. Ви наймаєте цю людину, але програмувати вона від того, що сказала, що вміє, все одно не вміє. Тому, власне, треба гадалкам і вангам всіляким ставити технічні питання. Треба їх питати щось про технології, і вони відразу посиплються. І ця людина буде вам влаштовувати якісь танці з бубном, ще щось, але вона не напише потрібну вам програму. Навіть якщо покаже якісь шматки коду, то ви можете повірити, що це потрібна вам програма, тільки якщо самі не вмієте програмувати. А якщо ви вмієте програмувати, зможете нормально прочитати і зрозуміти цей код, то ви побачите, що це або якась маячня, або щось зовсім інше, що вам не підходить. Тобто виявляється, що вміння визнавати свої помилки і недоліки – це важлива річ, що не можна користуватися послугами людей, котрі не вміють визнавати, котрі не можуть сказати «ось це я знаю, а це не знаю, це я можу, а це не можу». І наука, тобто чесні науковці, адекватні і передові науковці завжди стараються власне, чітко розділити, ось це ми можемо, а це не можемо, оце ми знаємо, а це не знаємо. Це ми, точніше, думаємо, що знаємо, це ми знаємо з високою ймовірністю, а це от ми не знаємо. І протилежним прикладом може бути релігія. Мабуть, можна інші приклади підібрати, може навіть краще, але це був такий очевидний приклад. Клірики різних релігій часом кажуть, що в їхньому святому письмі, в їхній там Торі, чи Корані, чи Біблії, чи чомусь, є відповіді на всі питання, що там є все необхідне знання. Якщо в них немає відповіді на ваше питання прямо відразу, то вони кажуть, я людина маленька, я все святе письмо на пам'ять не можу знати, тому я подивлюся в писанні і вам там через тиждень, чи через рік, чи через декілька життів відповім. І це неправда. По-перше, неправда те, що не можна знати святе письмо на пам'ять. Тобто це всього одна книжка. Є люди і для Тори, і для Корану, і для Біблії, і для чого там, ще не знаю, Вед. Є якась людина, яка вивчила це все на пам'ять. В світі досить багато людей, щоб знайти якихось кілька людей, котрі вивчили це на пам'ять. І те, що ти не серед цих людей, це не дає тобі можливості заявляти, що це неможливо. По-друге, ні, там вочевидь є не всі відповіді. Є дуже очевидні речі, наприклад, про мікробів немає в жодному святому письмі, принаймні до відкриття мікроорганізмів. Якісь інші речі, тобто немає там про розпад ядра, нічого. Там є якісь дуже розмиті поняття, які можна тлумачити як завгодно. І в цьому плані ми, власне, знаємо, що можна сказати щось настільки розмите, що воно підійде всьому. От, тобто філософія, наприклад, з такого настільки розмитого поняття починала, що воно, якби, ну, його не можна заперечити. Філософія в корінь свого якби, дерева термінів ставить буття. От буття – це те, що є. От все є, значить, в нього є буття. І ну, ми не знаємо, що таке буття, окрім як показати, що воно от все є. І звичайно, що ну, Всесвіт дійсно існує, і щось настільки загальне, настільки узагальнене, настільки широке поняття йому підходить. Та? Ну, прям підходить. От все, що є, воно дійсно є. Але науку не влаштовує якесь розмите знання, якесь таке щось безформне і просто, ну, як не знаю, як картинка, на якій зображено Всесвіт, розмита в один піксель. Наука хоче досягти точного знання. І, можливо, ми дійсно колись
побудуємо, досягнемо теорії, яка пояснить весь Всесвіт. Наразі ми її не досягли, але наука саме про, ну, зокрема, і про розмите якесь знання, яке, можливо, всім підходить, говорить, що ось це неточне, неповне і, можливо, взагалі хибне. Тобто воно, окрім того, що взагалі розмите і не описує якихось речей дрібніших, воно ще може бути і зовсім хибним. І в цьому плані наука, власне, і говорить, що ось це погане знання. І взагалі кажучи, ми до цього прийшли не так давно. Ще Альберт Ейнштейн, так, цим студентом був Альберт Ейнштейн, казав про, ну, як і багато інших дослідників перед ним, казав про свою теорію відносності. До речі, чому не можна просто казати теорія відносності? Чому фізики завжди перепитують, про яку саме теорію відносності йдеться, спеціальну чи загальну? Чому не можна просто якби вважати, що це одна теорія і казати просто теорія відносності? Це ліричний відступ. Казав, що його теорія правильна. Тобто він ще в його часи не розуміли науковці, що можна зробити якусь теорію, яка підійде, але не пояснюватиме всього. І те, що теорія не пояснює всього, це означає, що вона обмежена, а обмежена, тобто неправильна. Є якісь межі, за якими вона не працює, за якими вона неправильна. А у теорії всього, теорії, котра все пояснить, котра буде остаточним знанням, ідеальним поясненням, як працює Всесвіт, що, як все відбувається, вона, якби, мусить не мати меж. Вона, ну, тобто, вона мусить мати межі, котрі співпадають з реальністю. І в цій реальності вона має все пояснювати, все описувати на всіх рівнях, від наймікроскопічнішого до наймасштабнішого, вона має пояснювати. З неї повинні всі решта теорії, котрі працюють лише на одному рівні, повинні з неї виходити як узагальнення, як щось більш розмите, зроблене, ну, як перефотографувати фотку в дуже високому розширенні, в 200 мегапікселів, перефотографувати в 12 мегапікселів. Що ж це таке? Але ми цієї теорії всього, цього істинного знання не маємо і не знаємо, чи колись будемо мати. Ми думаємо, що колись будемо мати, але ми не знаємо коли. Може через 100 років, а може через 100 тисяч років. Ми не знаємо, наскільки глибока кроляча нора. Ми не знаємо, наскільки багато лишилося всього відкривати до того, щоб дійти до фундаменту, як все працює, і сформулювати одну теорію. Це звучить доволі дивно і на перший погляд взагалі здається беззмістовно. І друга репліка, яка замотивувала мене зробити це відео, це репліка Андрія Горбунова. Ви його знаєте як автора каналу «Лакуна». До речі, ви можете піти в коментарі старих відео і спробувати попросити Андрія продовжити діяльність каналу. Я впевнений, що йому ще є багато що вам сказати. Він іноді пише статті, але відео люди дивляться краще, ніж читають статті. Тому, можливо, якщо ви його достатньо активно попросите, то він захоче повернутися до роботи над відео. Але я не знаю, чи це так. Я не знаю його планів. Може, це і не спрацює. Просто було би класно. Андрій сказав, що я зміг, я перефразую, бо там не очевидно, що це іронія, рознаучити науку. Тобто, що я назвав, ну, власне, я назвав науку не наукою, і ось який там контекст. Я порівнював сучасну науку, тобто те, як ми зараз робимо науку, те, як ми досліджуємо, як ми отримуємо нові знання, те, що ми вже знаємо, із чимось у майбутньому. І з погляду того, що в майбутньому, особливо далекому,
те, що є зараз, це не наука. Так само, як про те, що було десь раніше в історії, ми тепер можемо впевнено сказати, що це псевдонаука. Тобто зараз теорію ефіру продовжувати розвивати, це було б явною псевдонаукою, чи багато інших речей, які ми спростували і відкинули. І взагалі кажучи, я думаю, що я маю для майбутнього право так висловлюватися. Маю право сказати, що сучасна наука – це псевдонаука. Тому що якби, наприклад, Піфагор, ну, якщо він існував, тобто ми про Піфагора знаємо лише з чужих слів, і тому, може, насправді такої людини не було. Але якщо він існував, і якби він сказав, що все, що ми понавідкривали, це все неправильно. Це все з часом буде спростовано, від цього нічого не лишиться в науці майбутнього. Якби Піфагор таке сказав, то це висловлювання зараз ми б знали як найадекватніше з того, що сказав Піфагор. Помилитись не страшно. Страшно за все своє життя не створити нічого, окрім нечистот. Ну, бо так сталося. Тобто все, що люди думали тоді, що вони знали, все, що вони нагородили маячні про те, що Всесвіт там з багатокутників складається, чи що в організмі, ну там, що всі хвороби і здоров'я пояснюються там співвідношеннями різних рідин в організмі, чи ще щось. Ну, коротше, ми не користуємося тим античним знанням. Ми все замінили більш точною інформацією, більш надійною, перевіреною, не анекдотичною тощо. Якби Галілей, котрого вважають типу батьком науки, уже минуло середньовіччя, уже почалися не такі темні віки, вони в першу чергу темними називаються через те, що було все погано з освітою і наукою, і все дуже добре з релігією. І якби Галілей сказав, що ну взагалі-то я не зовсім тупий, але все, що я навідкривав, ви все потім поточните, ви все потім виправите, майже нічого не лишиться. Ви наведете різкість і поясните набагато краще. То це було б дуже вдале висловлювання. Ми все, якби поточнили, ну він би був правий просто, якби сказав, що ми все вдосконалимо. Бо ми все вдосконалили. І якби Ейнштейн сказав, що уже згадана теорія відносності, загальна і спеціальна, що не теорія правильна, а якби він сказав, що теорія неправильна. От вона описує не все, і значить вона мусить бути неправильною. То ми б цей вислів Ейнштейна використовували як, ну, тобто, як ще один вислів за скептицизм у науці. Ми б використовували його як ще одна, як ще одну ілюстрацію, що науковці насправді часто сумніваються, що вони не оголошують якесь знання остаточним, що вони, власне, оголошують його неточним, неповним або і зовсім хибним. Ейнштейн сказав не так, але ви можете собі придумати, що Ейнштейн сумнівався, що він не вірив у свою теорію, і це буде ще краще Ейнштейн, ніж той, якого ви знаєте. Тому я вважаю, що дуже важливо оголошувати свої помилки і недоліки, дуже важливо розрізняти, що ми можемо, а що не можемо, що знаємо, а що не знаємо, і розрізняти, з якою впевненістю ми щось знаємо і з якою впевненістю ми щось не знаємо. І будьте злими до людей, котрі, коли ви оголошуєте свої помилки і недоліки, намагаються ваші слова використати на свою користь. Причому неадекватну свою меркантильну користь, а не якусь загальну для людства користь, чи якусь об'єктивну користь, тому що так правильно. Котрі намагаються просто нажитися на тому, що ви оголошуєте свої помилки і недоліки.